Закарпатських медійників нагородили з нагоди професійного свята. Як відомо, 16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. З нагоди професійного свята причетні до цього дня зібралися в залі УЖНУ. До медійників звернувся голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. Мені дуже приємно кожному з вас дивитися в очі. І мені дуже приємно, що ви погодилися від нас, від влади, прийняти ці знаки поваги до вас. Тож я дуже сподіваюся, що це у нас таке взаємне відношення. Анатолій Полосков подякував представникам ЗМІ. Чиновник каже, незважаючи на погодні умови, час або складність події, саме представники цієї професії завжди обирають найактуальніше і працюють для кожного із нас. Не хочеться говорити ніяких високих слів, але те, що ви робите, допомагає суспільству залишатися суспільством, тому що саме через вас доноситься думка, доноситься позиція, доноситься інформація, і сучасний світ без вас просто неможливий. Медійники отримали почесні грамоти, подяки від обласної адміністрації. За вагомий внесок у розвиток інформаційного простору краю нагородили і журналістів телеканалу М-Студіо.